Нагадати пішоходам про безпеку на дорогах – це перше, заради чого громадська організація «Халк» влаштовує автозахід. Особливо звертатимуть увагу на молодих мам із візочками та дітей. Ми будемо ходити по центру міста, по паркам, роздавати світловідбивні браслети для дітей, для мам. Будемо роздавати брошурки, де буде написано самі головні такі питання, які батьки повинні знати про дітей, про те, як діти реагують на дорогу, в якому віці, як потрібно розповідати і про що розповідати для дитини. А ще кажуть, проаналізують роботу комунальників. Дорожня розмітка, освітлення дороги, ями на дорозі – це все, ми дуже хочемо, щоб ЖКХ виконував свою роботу завчасно і добре. Тим, хто за кермом, нагадають про обов'язки водія перед власним автомобілем. Не потрібно перевищувати швидкість в місті, що потрібно завчасно дивитися за станом автомобіля. На зиму потрібно взувати на автомобілі зимню резину. В темну пору доби обов'язково включати світло. Розкажуть водіям, як бути з автомобілем з європейською реєстрацією. Лекцію проведе команда спеціалістів зі столиці та з інших міст України. Вони розкажуть про законність цих автомобілів, про те, як себе поводити і, скажімо так, багато хто на цих автомобілях, можливо, навіть не знає, звідки вони взялися і чому на них можна, чому не можна їздити. І наостанок – показові виступи завзятих автогонщиків. Ярослава Анташевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.